Близько півсотні пікетувальників прийшли сьогодні до стін облдержадміністрації протестувати проти забруднення навколишнього середовища в регіоні. Найперше йшлося про Коксохім та річку Оди, з якої екоактивісти вже котрий тиждень поспіль виловлюють тони пластику та іншого мотлоху. Але мова йде не лише про побутове забруднення. Майже 10 років Темнівська колонія зливає води, стічні води, відходи життєдіяльності та виробництва, а також скидає пластик. Адже каналізаційний колектор у колонії не обладнаний як треба та немає очисних споруд. А ця вода йде до Дінця, з якого поповнюється водогін Харкова та ще кількох великих міст. Вирішити, хто саме повинен встановити очисні споруди, сторони не можуть. Екоінспекція також не втручається. Тому активісти попросили обласну владу долучитися до проблеми. Депутатський корпус може прийняти звернення до вищих державних органів, щоб вони там виділили кошти на побудову системи очистки стоків для колонії і для підприємства, щоб вирішити цю проблему нарешті, якій вже більше десятка років. Вони можуть створити робочу групу і порахувати масштаби цієї катастрофи. Депутати розповіли, що вже працюють над цим питанням. Узгоджуються роботи по встановленню очисних споруд на всіх річках в області. А також прийняли звернення голові Харківської обладміністрації та голові Державної екологічної інспекції України щодо ініціювання розгляду питання про невідповідність займаній посаді начальника Державної екоінспекції у Харківській області через його незадовільну роботу. Окрім репресивних заходів, також ухвалили рішення про впровадження нової системи моніторинга навколишнього середовища. Тепер вместе з космічним агентством, вместе з науковими установами буде розроблятися і внедрятися система, яка дозволить в режимі реального часу чітко контролювати і фіксувати будь-які порушення законодавства, в тому числі з привлеченням інституту Бакаріуса, буде одразу, так планується, розраховуватися сума ущерба. Делаться это будет для того, чтобы мы могли пополнить бюджет наш. За рахунок штрафів, говорить Кононенко, можна буде і встановити очисні споруди, а також направити гроші на інші потреби – сферу культури або освіти. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».